Катерина Бузько завжди носить на наплічнику шеврон свого чоловіка Олександра, який загинув на війні у квітні 22-го. На другий день він стояв під військкоматом, його не взяли, і ну, це був для нього більш як виклик. Тобто, ну як це так? І на наступний день його взяли. Це Сашин шеврон, який був у нього на формі. Ну, пам'ять про нього, він завжди зі мною. Там руни і його творчий псевдонім, під яким він писав вірші. До того, як отримав свій позивний маестро. Саша воював в 53-й механізованій бригаді імені Володимира Мономаха на Вугледарському напрямку. З жінкою ми зустрілись на створенні минулої суботи алеї героїв. До Дня міста тут висадили 270 дерев. На кожному ось такі таблички з іменами загиблих військовослужбовців. Серед них інформація про чоловіка Катерини. Каже, вона не розуміє, чому одне дерево для трьох героїв. Про те, що на одне дерево троє військових, троє загиблих. Також я не знала. Якби я знала, чесно, я б навіть не прийшла. Це прекрасна ініціатива, висадка дерев, це прекрасно, 270 років місту, це чудово, що дерева посаджені, але до чого тут загиблі? Я не розумію, чому змішали це все вкупу, і ну, мені боляче від цього. І чому не цікавляться думкою сімей загиблих? В таких містах, як Львів, Дніпро, де ми були проїздом, висаджені клени в честь загиблих. Ну, про те, що кожному окреме дерево, я думаю, про це говорити не варто. Стоїть табличка металева з QR-кодом, де можна дізнатися біографію загиблого. Дівчина прийшла до дерева, яке присвячене її чоловіку, скажімо так. Вона може прив'язати туди жовто-блакитну стрічку, вона прив'язала туди якусь горлицю. Ну, тобто, це якби інтимне. Говорить, знає ще три сім'ї загиблих військових, які проти ідеї присвятити одне дерево трьом військовослужбовцям. Дуже багато членів сімей загиблих, вони просто приголомшені цим. У Фейсбуці на даний момент дуже багато постів на цю тему від різних людей. Алею створили зі слив пісарді. Вартість одного дерева – 1080 гривень. Гроші з міського бюджету. На алеї висадили кількість дерев рівну рокам із дня заснування міста і присвятили пам'яті земляків. Імена – це символічно. Картки замінять на таблички вздовж всієї алеї. Таку інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Який вигляд матимуть таблички, чи будуть враховувати думку рідних загиблих щодо того, аби одне дерево було в пам'ять про одного героя, відповіді на ці питання не надав. Суспільне надіслало інформаційний запит. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.